Незважаючи на численні протести мешканців сусідніх до Березолю будинків, будівництво поблизу Палацу культури продовжують. Нещодавно адвокат забудовника переконував людей, що на цій території проводять не будівельні роботи, а лише відновлення комунікацій, проведення водопостачання та водовідведення до Березолю. На даний час оновлюються комунікації, які підходять до Палацу культури Березіль. Зокрема, це електрокабелі, водопостачання, водовідведення, газопостачання до будівлі Палацу культури. Однак забудовник таки почав будівельні роботи на території Палацу культури, обгороджений майданчик. Висить проектний план культурно-мистецького центру з підземним паркінгом і багатоквартирним житловим будинком. Люди обурені, що забудовник продовжує роботи, а міська рада ігнорує їхні протести. Вирішили розібрати огорожу навколо майданчика. Має відбутися за Березілем, на території ПК «Березіль» і взагалі з порушенням згідно всіх норм будівничих, які можуть бути. До думки людей не прислухається абсолютно. Таке враження, що її для них не існує. Ось обгородили ділянку, порізали дерева. З протестувальниками зустрілися представники забудовника. Прокоментувати ситуацію на камеру вони відмовились. Однак один із чоловіків зауважив, що забудовник має дозвіл на будівництво, а люди ламають огорожу незаконно. Мешканці ж мікрорайону переконані, що це будівництво незаконне, адже жодних документів їм не показують. Дозволу від жителів нема на вируку, на стройку не согласували. Аби привернути увагу влади, сьогодні протестанти перекрили рух транспорту через дамбу. Кажуть, якщо міський голова не заборонить будівництво, акцію протесту продовжать. Нас мер міста не чує, незаконно проводять будівництво на території, людей не слухають, роблять, що хочуть, залучають тітушок. У нас зараз така пробна просто акція, ми просто попереджаємо нашого надала, що якщо він не відкликнеться на обговорення, не вирішить питання на скасування незаконного будівництва, ми далі будемо блокувати місто. Люди кажуть, боротимуться, аж поки забудову біля Березоля не заборонять. Ми вкотре звернулись у міську раду, аби дізнатися, чи має забудовник дозвіл на будівництво. Однак там відмовились надати таку інформацію без офіційного запиту. Тож ми надсилаємо запит. Відповідь чиновників у наступних випусках вістей. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісі ТТБ.